що там у вас і довкола вас? Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Надзвичайно, знову ж таки, продовжується напружена ситуація, яка там мало змінюється. Тобто постійно ворог просувається, пробує просуватися на Бахмутському напрямку. Дуже тут складна ситуація, і характерним є те, що те, що нам відомо, ворог застосовує останні там сили недобитків цієї приватної компанії повара Путіна Вагнера в якості штурмових загонів, в якості авангарду якихось штурмових дій. Відповідно, по тому, що нам зрозуміло, як використовують там регулярні з'єднання, які вели спочатку січня, тобто це і десантники, це і частини, які були знову ж таки вже замість десантників теж вводять і піхотні з'єднання, там регулярні частини, але знову ж таки вони поповнені швидкомобілізованими дешевими солдатами і не відрізняються великою сміливості. Лінія фронту в самому місті майже без змін, тривають бої на околицях міста, в приватних секторах, там в невисокій забудові. Ворог продовжує використовувати там значну кількість артилерії в самому місті для руйнування міст, для того, щоб створити незручності в плані логістики. Тобто це не є там повноцінний вогневий контроль, це не є повноцінне там складення логістики, це просто гатити, обстрілювати навмання для того, щоб руйнувати, можливо, щось десь попаде, але це руйнування настільки хаотичні, що не становить величезної загрози забезпеченню міста і евакуації поранених, тобто логістики тощо. Тобто групування міста тримається, веде активну оборону, динамічну оборону, будь-які просування ворога пресікаються, знищуються. Єдине, що це героїчними зусиллями кожного українського солдата, особливо в таку морозну погоду, зараз великі морози, ледве витримує техніка, ледве витримує зброєння, люди стоять, люди в цих морозах дають відсіч, просування ворога, і тут вже зрозуміло, що багато поранених орків просто гинуть від морозів в окопах, тому що їм ніхто не надає допомогу. Набагато складніша ситуація на південних і північних околицях від Бахмута. Ворог продовжує намагання взяти під контроль трасу Костянтинівка-Бахмут. Просування декілька днів назад зупинено. Більше того, відбито деякі позиції, які ворог зайняв. Це на південному напрямку. І відмічається, що на ділянках фронту, в тому числі на південних околицях, скажімо так, на південному напрямку від Бахмута, зменшення кількості живої сили ворога. Ворог змушений розгортати структури, такі як бригада, корпус, армія, для того, щоб ротувати особовий склад. Тобто це повноцінне розгортання і це визнання там, в котрий раз своєї поразки, нездатності, як вони заявляли спочатку силами найманців захопити місто до Нового року і використовувати як плацдарм. Зараз ввели резерви спочатку січня, регулярні частини, які теж не здатні там адекватно досягти певного успіху. І тепер змушені вже таке враження, що просто відкривають повноцінну армію, повноцінний фронт тільки на Бахмутському напрямку, які би хотіли застосувати в весняному наступі, які вони настільки лякають. Чітко можна зрозуміти, що ці сили, які вони використовують, якщо вони їх так використовують, то про ніякий широкомасштабний весняний наступ, про успіхи, точніше, масштабного наступу не можна говорити. Адже у них просто для того, щоб досягти успіхи весняному наступі, має бути армія там застосовувати мільйони, не побоюсь цього слова, мільйони живого м'яса, солдат, тому що таке враження, що навколо Бахмута вони застосовують сотні тисяч. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, як казали про те, що ніби в росіян вже трошки виснажуються запаси снарядів, а зараз ми бачимо, що вони знову використовують тактику фактично зачистки квадратів, тобто не зачистки, а про руйнування всього, що є. Та? Тобто немає відчуття такого, що мають проблеми, якийсь снарядний голод росіяни. І
що вони відстають? В самому місті вони використовують там, напевно, одні з останніх резервів для того, щоб гатити місто. Вони думають, що таким чином взяли під вогневий контроль, хоча цього немає, тому що, знову ж таки, є певний голос снарядів на околицях, тобто на напрямках південні-північні, дійсно відчувається величезний голод в снарядах ворога і відчувається величезний голод в живій силі вже у ворога. Ми можемо говорити, що ворога набагато поменшило, але можливо це певний тактичний хід, можливо це пов'язано з складними погодними умовами, з мотивацією того, кого вони зараз пригнали, тому що це пригнані на швидкоруч мобілізовані орки в регулярні частини, це навіть не найманці, яких розстрілюють перед строєм за невиконання наказів. Ну, тобто складно розуміти, але є певні такі от, можливо, вони дуже глибоко поховалися і перенаправили всі крайні резерви на штурми траси для того, щоб їх перерізати, а у них це не вдається. Не хочу говорити якихось стверджень для того, щоб там використовувалися, але ми поки досліджуємо, в принципі, будь-який рух, будь-які сили ворога знищуємо і наносимо вогневе ураження. Повторюсь, дуже складна ситуація в самому. Пане Володимире, ну а за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, з вашого досвіду, це оцей вже наступ, він розпочався, чи він до нього ще тиждень, як там Financial Times писала, що росіяни готують? Хотів би захопити Бахмут силами компанії повара Путіна до Нового року, перезимувати в ньому і вже там на певну дату X виводити всі ті частини, які вчилися марширувати на полігонах, зубрили устав, яких вчили армійські муштри дисципліні, тому що ну, ми маємо розуміти, що зібрати толпу дешевого м'яса, яке постійно пиячить, це не створити армію. Вони для того, щоб із них зробити якусь дисципліновану структуру, яка там підкоряється наказом іти на смерть, їх отак от довго муштрували. І хотіли цю муштровану армію застосовувати на певну дату X. Зараз ми бачимо ганьбу бункерного діда, який своєю приватною дороговартісною іграшкою нічого не зміг зробити і зганьбився. Вони були змушені застосовувати кадрові частини авангарду цього розпіареного контрнаступу, теж нічого не вдається, і вони змушені на Бахмутському напрямку, Східно-Донецькому, давайте чітко розуміти, це Кремінна, це Сіверськ, це Солідарський напрямок, це Бахмут, це Майорський напрямок, це Авдіївка, це Вугледар, це околиці Донецька, оці всі напрямки, вони змушені застосовувати авангарди цього весняного контрнаступу вже, і у них нічого не виходить. Тож, власне, зараз показуємо кадри, ймовірно, про те, як український танк один зупиняє велику колону якихось росіян, які штурмують без підтримки навіть бронетехніки. Ймовірно, що це повідомляє, що це траса С-40, і там також стримують їхні спроби штурмувати саме піхотою. Що ж, пане Володимире, я лише запитаюся, ну, за вашими відчуттями, чи може врешті-решт росіяни повторитися ситуація, коли утримувати Бахмут буде недоцільно? І що, чи це, в принципі, не та історія, що була з Сєвєродонецьком і до такого не дійде? Ну, в порівнянні з тим, як ми тримали оборону в Сєвєродонецьку, по-перше, ми тримали в лобовому зіткненні, тобто половина міста була під ворогом, половина міста була за українськими силами, і ми активно зачищали місто, тобто просувалися в місті. Але за нами був Сіверський Донецьк, і це ускладняло дуже сильно логістику. Тут зовсім не та історія, тому що тут можна проїхати по будь-якому шмату землі, полю, дороги, ну безліч доріг під українським контролем, в прямому сенсі цього слова, тобто там польових доріг тощо, і немає ускладнення в логістиці. Це перше, і друге, саме місто, як серце міста, так і околиці міста, це перетворення на фактично багатошеленовану фортецю, тобто кожна вулиця – це фортеця. Це не так, як Сєвєродонецьку нам доводилося заходити в лобове зіткнення ворога і ворога виганяти. Тому є певна
скажімо так, ну, певні оптимістичні прогнози, що місто має вистояти, ніхто його здавати не буде. Його навпаки укріплюють і обороняють, і активно обороняють. І ворог несе величезні втрати щодня. Пане Володимире, ви кажете також про погодні умови, і поки з нами розмовляєте, то чути, як вітер вдирається в нашу розмову, наскільки вони стерпні, нестерпні, ну і чи трошечки вдалося доправити вам якихось засобів, які допомагають переносити ці холоди, якісь обігрівачі хімічні, чи якісь ковдри, спальники? Хлопці, які щодня в окопах, в холодних окопах, відбуваються штурми ворога, так чи інакше пристосувалися, наскільки це можливо, тому що, повторюсь, доволі часто снаряди не витримують, артилерія, ну, тобто гармати не витримують, техніка не витримує, не заводиться техніка. Замерзає озброєння, тому що, ну, величезні морози, це ускладнює, надзвичайно ускладнює, і я постійно кажу, що бійцю доводиться вести два бої. Перший бій з жахливою погодою, з жахливими морозами, з слякоттю, з тим, коли все це тане, коли по коліна в води в окопах. І другий бій – це, власне, бій з численними штурмами позицій по декілька на день. Непрості умови. Я не знаю, як вас підтримати, які слова будуть такими, що можуть хоч трішечки зігріти, ну, але принаймні, я думаю, що багато українців роблять все для того, щоб хоч якось тепліше було там в окопах. Не знаю, чи допомагає Міністерство оборони також з тим, щоб було тепліше в окопах? Всі допомагають. Нас гріє тепло сердець української нації і вогонь боротьби за ідею України, за світле майбутнє України. Дякуємо вам. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо бійцям Легіону Свобода, які є всі абсолютно добровольці. І це дякую. Той випадок, коли слово і справа, вони є однакові. Дякуємо вам.